Так. Давайте поки в Терещенко Doggy Style, я вам розкажу, про що буде наступний сюжет. Дивіться, сьогодні п'ятниця, і до кінця Масляної залишається буквально декілька днів. Наші журналісти дізналися, які млинці найулюбленіші у українців, і взагалі, які цікаві рецепти є. Давайте дивитися. В період сирного, або якщо його називають бабського тижня, всі готуються до масниці. Це завжди привід навідати один одного, почастувати та гарно розважитись. Свято масниці прийшло до нас ще з дохристиянських часів. Головними його атрибутами були обряди, народні співи та вареники. Так, не дивуйтеся, першою традиційною стравою, що асоціювалася з сонячним святом, був, як не дивно, вареник. А млинець був і раніше, але асоціювати його зі святом почали пізніше. Млинці українці дуже полюбляють, їх існує багато різноманіття. Традиційно класичні, з брокколі, бурячком, з куркумою та навіть з колою. Які саме млинці обирає український народ, ми дізнаємось сьогодні. Я сам блини роблю і приглашаю своїх дітей. А які саме? Обичні, покупаю готову смесь. Солене ми робимо там з звичайним сиром, плавленим, з грибами. Сладкі робимо там з нутеллою, з бананами, з медом, з згущенкою. Короче, совсем, что под руку попадается, что можно совместить с тестом. Но начинка там можно с кабачковой икрой, например, сделать. Просто млинці. Не знаєте рецептуру? Ні, я знаю рецептуру, я просто люблю млинці, без нічого. Сім'ї з полуницею і шоколадом. Це ж таки млинці. Млинці і масляна – це дорівнює одному і тому ж. Млинці без начинки. То вже налісники називаються з начинкою. Вибачайте. Якщо ви мене зараз бачите, то ні, зі мною все нормально, просто ранковий бадьорий ефір закінчився, і повтор ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь! А для того, щоб ви бачили першими наші інтерв'ю та корисні усі інформації, позитив наших чудових гостей, натискайте дзвіночок, і тоді буде все оперативно і класно. Музика.